в ефірі програма «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Карпчук. Сьогодні говоритимемо про апартаменти зірок та красиві інтер'єри їхніх будинків. Почнемо з того, що слово «краса» кожен розуміє по-своєму. Кажуть, що про смаки не сперечаються. А ми розглянемо деякі примітні будинки, знаменитостей, про красу яких судити тільки вам, любі телеглядачі. Для кожної людини будинок – це місце, де можна повністю розслабитися, відчути себе в безпеці і просто бути самим собою. У той же час інтер'єр будинку може дуже багато розповісти про справжній характер свого господаря, його темперамент, звички і захоплення. Саме тому всім так цікаво, як і де живуть знаменитості. А розпочнемо з 15-кімнатних хоромів художника Нікаса Сафронова. Його трьохповерхова квартира площею 1000 квадратних метрів справді унікальна. До своєї мрії про ідеальний будинок художник йшов аж 11 років. 5 з них знадобилося на те, щоб придбати у власність кілька сусідніх квартир, а потім 6 років тривав ремонт. Уявляєте? Квартира Нікаса Сафронова витримана повністю в готичному стилі. Вона наповнена старовинними меблями, величезною кількістю приголомшливих фресок і раритетних картин. Не дім, а музей. Цікавеньку квартирку має й балерина Анастасія Волочкова. Незважаючи на більш скромні розміри і всього 4 кімнати, квартира Волочкової приголомшує уяву своїм палацовим ремонтом. Висота кімнат понад 5 метрів, величезні кришталеві люстри, численні канделябри, важкі портьєри, повсюди дзеркала, меблі та сантехніка. Все в псевдоантичному стилі. Справжній палац – це рівно лебідь. Привіт! Привіт, рада бачити в нашій програмі. Дуже гарно виглядаєш, як завжди позитивно. Хто не знає, це Ксенія Ліардо. Вона сьогодні зірковий гість нашої програми. І ми сьогодні з нею поговоримо, як живуть зірки, про твій зірковий інтер'єр і про квартиру твоєї мрії. Коли приходиш додому, я думаю, ти мене розумієш чудово. Хочеться, щоб все було комфортно для тебе. Тому що коли цілий день ти працюєш, хочеться одного, лише просто відпочити, щоб все було під рукою. Неважливо метраж квартири 180-250 метрів, і ти не знаєш, де що лежить, бо там прибиральниця працює. Моє наступне запитання до тебе. Я знаю, що ти брала участь у новому телепроєкті, який називається «Дім на заздрість усім». Що це за дім, хто в ньому брав участь і, зрештою, хто переміг? Зйомка в моїй квартирі була на той момент, це була... Я вже от завтра мала переїжджати в інакшу квартиру. Тобто мені треба було зробити все так, ніби я не переїжджаю. Ти сама розумієш, переїхати – це валізи, коробки, все на світі. В Лінді на той момент маленький був, вже зовсім маленький син, рочок був йому. Дитина, няні немає, нікого немає, вона із кадру бігає, забігає. Ну, зоря не класно, бо ми вже під вечір до неї прийшли. І в Кирічук. Ну, це найкраща була оселя двохповерховий, значить, дім, ну, квартира двохповерхова. Тобто, зміст в тому, що ми приходимо одне до одного в гості, і поки господині в хаті немає, ми маємо прийняти рішення щодо інтер'єру, щодо комфорту і загальне враження. Хто не знає, у Оксані є ще один великий дім, який називається «Три вісімки». Це популярний караоке-клуб у Львові, де збираються всі творчі люди, а також люди, які просто хочуть гарно поспівати та, зрештою, гарно провести час. Недавно в тебе було чергове день народження. Хто там був, що робили, розкажи, поділись, нам цікаво. Знаєш, «Три вісімки» – це більше, ніж дім, набагато більше. Тому що це місце, в якому я проводжу, ну, скажімо, 80% свого вільного часу, а 20% вже вдома. Ми відсвяткували 4 роки, і цього року я вирішила зробити, знаєш, от без пафосу, абсолютно.
Можна було зробити і гарний салют, і якісь більше виконавців, а я зробила не так. Я просто запросила своїх друзів, своїх колег. Віриш, це було настільки тепло. Ти купуєш квартири, оновлюєш клуб. Чи користуєшся ти послугами дизайнерів? Спочатку була ідея взяти дизайнера, а потім для мене трішки важко, тому що дизайнер приходить, він намагається тобі дати те, що любить він. А не завжди мені подобаються червоні стіни, наприклад, або якісь оксамитові там, текстури. Мені подобається трішки інакше. Мінімалізм. Апартаменти Мерайи Кері в Нью-Йорку також відображають смаки співачки. Вітальня в золотих і леопардових відтінках. Білобускова спальня схожа на будиночок Барбі. Створює враження яскравої і неординарної особистості. Такою є і співачка. Старовинний особняк Анджеліни Джолі був побудований у Новому Орлеані в 1830 році. Тому в інтер'єрі особняка багато розкоші в традиціях 19 століття. Канделябри, статуї, золоті купідони, оленяча голова на стіні і багато інших деталей, які створюють будинку чарівність тих часів. Однією з найвпливовіших знаменитостей США вважається Опра Вінфрі. Такий будинок, як у відомої американки, вражає своєю розкішю і розмахом. Площа особняка складає декілька тисяч квадратних метрів. Власне, це вже не будинок, а цілий палац, фортеця, де знаходиться місце і для господині, і для її гостей. Інтер'єр каліфорнійського будинку знаменитої співачки і актриси Дженніфер Лопес сучасний і вишуканий. Простір наповнений синьо-сірим оксамитовим сяйвом і мерехтінням срібла. Цей інтер'єр відображає романтичну сутність Дженніфер. У ньому поєднується елегантність, тонкий смак і гламур. Святкує завершення ремонту у своєму новому будиночку в Малібу. Зірка серіалів «Друзі» і «Місто хижачок» має новий будинок, розташований на вершині скелі. Він недоступний для надмірно цікавих очей і може похвалитися котеджами для гостей, тенісним кортом, кінотеатром і басейном з морською водою. Надаремно зірки будують по декілька будинків, замків, фортець. Там вони ховаються від настирливих папараці за високими парканами. З вами була програма «Зірки посиденьки». Я Настя Карпчук. До нових зустрічей. Па-па!